Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп квашения капусты других овощей в сентябре 2024 года. Время киевское. Первый такой хороший период будет в Козероге, растущая луна, и начинается он в 8 часов утра 12 сентября и до конца суток, 13 сентября все 24 часа, 14 сентября с 0 часов и только до 8 часов утра. Следующий период в Тельце, убывающая луна, 20 сентября с 13 часов начинается и до конца суток, 21 сентября все 24 часа и 22 сентября еще можно с 0 часов до 10 часов утра квасить капусту и другие овощи, которые вы планируете квасить на зиму или на короткий период, кто как. Ну что ж, наше видео подходит к завершению. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам вкусной капусты, приятного аппетита и до новых встреч на нашем канале в новых видео. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп квашення капусти та овочів у вересні 24-го року. Час київський. Перший такий дуже гарний період для квашення капусти та овочів – це буде козоріг, зростаючий місяць. Починається о 8 годині ранку 12 вересня і до кінця доби 13 вересня всі 24 години, 14 вересня з 0 годин до 8 години ранку, не пізніше. Наступний період буде в Тільці, спадаючий місяць. 20 вересня починається після 13 години дня і до кінця доби, 21 вересня всі 24 години та 22 вересня з 0 години і тільки до 10 години ранку. Ось він у нас весь агрогороскоп квашення капусти та овочів у вересні 24 року. Бажаємо вам смачної капусти, смачних овочів, смачного вам і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.